Машинобудування регіону виходить на якісно новий рівень. Сьогодні на базі виробничих потужностей краматорського підприємства «Енергомашспецсталь» запустили новітній сталеплавильний комплекс. Тільки в одну систему газоочищення вклали 84 мільйона доларів. Пуск цієї печі, котрому ми йшли останні 7 років, є дуже суттєвим. Дуже суттєвою наша інвестиція, в тому числі і в майбутнє міста Краматорська. Наконець-то поселки, которые находятся вокруг нас, они будут нормально дышать. Это для нас это изготовление стали станет более дешевым и более качественным. Тепер Україна виготовлятиме увесь спектр обладнання для атомної промисловості. Це стало результатом інвестиційного проєкту з модернізації виробництва. Інвестування здійснювали за участі російської державної корпорації «Росатом». Загальний обсяг капіталовкладень оцінюють у 300 мільйонів доларів. Немаловажним, звісно, требуванням є ще й проделана робота, зв'язана з різким зниженням затрат по енергопотреблению. В 2,7 раза энергопотребление на тонну, в 2,4 раза потребление газа на тонну, что крайне важно для себестоимости продукции, и экологические требования. Цього ж дня представники російського «Атоменергомашу» та українського «Турбоатому» підписали меморандум про співпрацю в галузі теплової енергетики. Я хочу сказать, что украинская тепловая и гидрогенерация очень бурно модернизируется сегодня. Это очень серьезные, большие объемы для предприятий машиностроїтельних. Підписання меморандуму ознаменувало початок українсько-російської співпраці в проєктах будівництва та модернізації теплових електростанцій.